Ми місяць просиділи з маленькими дітьми в окупації. Маю двох близнюків по року, Марійка та Софійка. Старші донечки 7 років, звати Полінка. 8. Полінка, 7 тобі ще поки. Ми намагалися не розмовляти голосно, не виходити на вулицю, щоб нас менше бачили. Ми трошки побули без памперсів, бо не було де змоги дістати. Так, побули без їжі. Треба було якось виживати. Ми були вже в Києві, через 2 дні бої почалися активні в селі, і тоді все село спалили. Фінансове становище змінилось повністю. Скрутніше набагато стало, бо чоловік залишився без роботи, а це був основний наш дохід. В декретній відпустці з 3 піти кудись підробляти не зовсім вийде. Я отримала допомогу на 6 тиждень від моменту реєстрації. Ми на орендованій квартирі, але ці кошти підуть на дітей. Якась частина коштів піде на харчування. Якщо ти потребуєш допомоги, то ти повинен постукати в якісь двері, щоб тобі відчинили і допомогли. Ви ще лізеш? Так.